Тимчасово та за кошти благодійників. Нещодавно на сторінці міської ради у Фейсбук оприлюднили інформацію про заміну банера на центральній площі Чернівців. Мовляв, старий вигорів, а замість нього хочуть встановити стяг України з гербом по центру, обрамленим зірками, як на прапорі ЄС. Утім, у містян такі наміри викликали неоднозначну реакцію. Зокрема, чимало нарікань було щодо того, що зараз це не на часі, а кошти краще передати ЗСУ. Скільки бронежилетів та шоломів можна за ці гроші було б придбати? І скільки життів врятує банер? Зараз у пріоритеті збереження життів та перемога. Нагальної потреби міняти нинішній банер немає. Оце точно не на часі. Краще передати виділені кошти на ЗСУ. Врешті роботи по заміні банеру таки розпочали, а в міській раді пояснили, що це тимчасовий захід. Окрім того, мовляв, для бюджету міста це нічого не коштуватиме. Це рішення в будь-якому випадку тимчасове, і є домовленість стосовно того, що якщо дасть Бог, швидко закінчиться війна, тоді одразу буде замінено в межах реконструкції площі. Рішення таким чином буде пропрацьовано, щоб максимально зберегти і дзвін, і стелу, меморіал загиблих. Не будемо втручатися в жодні елементи. Для міста це нічого не коштує, це кошти благодійників. По великому рахунку банер буде загальною площею десь до 800 метрів квадратних. Банер, який існуючий, він поїде і буде використаний нашими військовими.